На Венеційській бієнале також презентували виставку української художниці Зінаїди Ліхачової «Чорне намисто». У ній скульптури, відеопроекція і музика – все про традиційний весільний обряд. Художниця каже, саме в ньому бачить символічне відображення нинішнього стану України, своєрідну трансформацію. Адже наша держава переживає велику трагедію, хоча живе надією на мир і краще майбутнє. Проект Зінаїди Ліхачової представлено у рамках групової виставки художників, яку на Венеційській бієнале показує Європейський культурний центр. Ця робота була створена як теж як рефлексія на події, які відбуваються в країні. Основний елемент – це чорне намисто, і це як знакова річ, яка величезне чорне намисто, яке одягає земля. Це наша земля, яка зараз переживає таку трагедію.